Складність життя в умовах карантину чи не найбільше на собі відчувають бездомні громадяни. Їх проблеми в обласному центрі вирішує розташований на території Ужгородської міської лікарні сектор обліку та нічного перебування бездомних осіб. Ця структура функціонує у складі Ужгородського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг управління праці та соціального захисту населення Ужгородської міської ради і виконує дві основні функції. Ми облікуємо людей, допомагаємо їм з реєстрацією, тому що багато хто не має реєстрації, але потрібно її для отримання пенсії, для працевлаштування, для покращення свого такого соціального статусу. І другий напрямок – це є нічне перебування бездомних громадян, безхатченків, саме тих, хто не має де жити. Зазначений сектор обліку діє вже кілька років і за весь час роботи завів 197 справ. Переважно мова про людей похилого віку і чоловіків. Хтось уже вирішив свої питання, хтось у процесі. Будь-який громадянин з останнім місцем реєстрації чи місцем народження в Ужгороді та з досягненням повноліття може звернутися і попросити реєстрацію. Свої особливості щодо нічного перебування в секторі обліку. Потрібно всього-навсього мати довідку із приймального відділення Ужгородської міської лікарні, ну і документи, якщо вони є в наявності. Людина приходить, показує довідку, ми определяємо місце, де вона може перебувати, даємо можливість прийняти душ, даємо вечором і ранком чай з цукром. І головне, щоб людина не порушувала розпорядок нашого перебування. Та нерідко бездомні самі не бажають покращувати ситуацію, наприклад, працевлаштовуватися. А загалом їх становище погіршив карантин. На час пандемії сектор обліку зачинений, і всі працівники переведені до головного структурного підрозділу територіального центру. Там вони мають роботу, мають що робити. Але у телефонному режимі ми тримаємо зв'язок з нашими підопічними і допомогу деяку ми надаємо, якщо це потрібно. Переважно йдеться про консультації або ж допомогу від соціальних служб із розвезенням продуктових наборів. Та все ж із введенням карантину проблем справді побільшало. Втрачено доступ до води, туалетів, виникають питання із самоізоляцією, засобами індивідуального захисту, миттям рук із милом. Для відвідин магазинів бездомні нерідко змушені шукати маски на смітниках. Допомагають волонтери, але їх зусиль та влади недостатньо. Осторонь не повинно бути суспільство загалом. Навіть співчутливі, обнадійливі слова можуть допомогти. Пам'ятаємо про це.